в контексті потенційної боротьби за верхню шістку, так, проти останньої команди чемпіонату, варто було б очки набирати. Я про три, так, а не про одне. Зараз Динамо, далі Шахтар, і дуже складно буде дійсно за топову шістку поборотися. Бояльський наступив в акулку, дуже неприємний епізод. А Динамо в першому турі здолало Ворску, і здолало — це, напевно, найбільш підходяще слово, адже в компенсований вже арбітром час міні-шедевр Беніаміна Вербича приніс перемогу. Таким чином Динамо втримало другу позицію, зовсім поруч Зоря, в неї 37 очок, в Динамо 39, трошечки далі після того, як уступилися, так, Десна та Олександрія, в них по 33 очки. Дніпро 8-й, 19, до верхньої шістки всього-навсього 4 бали, але знову ж таки календар. Всього-навсього 3 тури залишається на першому етапі, так, до поділу на шістки, і система ВАР, схоже, в дії, так, Катерина Монзуль іде до екранчику. Це ще одна особливість нашого поєдинку. Сьогодні безумовно задіяна система ВАР. І тут я впевнений, переконаний, що Євген Рановський, арбітр ВАР, взяв участь в цьому епізоді, підказав Катерині Монзуль. Євген Рановський замість Миколи Балакіна сьогодні арбітр системи ВАР. Сьогодні допомагає пані Монзуль її бригаді. Ну і питання червоної картки може бути. Пряма нога від Буяльського, і все ось на цьому повторі виглядає дійсно дуже і дуже небезпечно. Ви знаєте, так, що не всі епізоди може переглядати за системою ВАР, тобто там кутовий, не кутовий. Ні, але тут пряма нога, і це означає, що визначає Монзуль, чи достатньо грубе це порушення на пряму червону картку. Рішення арбітра. Друзі, ну, ми в ногу із часом. Яке рішення буде від Катерини Монзуль? Тягнеться вона в кишеню. Червона картка. 6-та хвилина матчу. Буяльський вилучений. Динамо залишається в меншості. От вам і система ВАР. Першою в історії нашого футболу постраждала чернігівська Десна. Там був скасований гол в матчі проти Шахтаря. Особисто, як на мене, так, цілком справедливо. І зараз страждає вже київське Динамо. Груба гра від Буяльського, яка, зрештою, коштувала Динамо футболіста. Так, зараз у цьому поєдинку пряма червона. Система ВАР у дії. Микола Балакін має проблеми.